Увага! Телеканал Еко ТВ, телеканал Караван, телеканал Міледі Телевіжн, телеканал Наталі, а також телеканал Прованс змінюють параметри мовлення. З 31 грудня 2023 року мовлення буде відбуватися тільки за новими параметрами на супутнику Hotbird. Перегляд телеканалів за попередніми налаштуваннями з супутника Amos буде неможливим. Для подальшого перегляду сигналів телеканалів необхідно налаштувати ваші приймачі на нові параметри. Супутник Hotbird. Орбітальна позиція 13 градусів східної довготи. Частота прийому 11 034 МГц. Поляризація вертикальна, корекція помилок 3 на 4. Символьна швидкість 27500. Стандарт мовлення DVD-S та MPEG-2. Просимо вас заново оновити налаштування вашого приймача. Ви зможете зробити це самостійно. Відеоролік з інструкцією, як самостійно оновити параметри прийому супутникового телебачення, буде щоденно по декілька разів транслюватися на телеканалах Еко ТВ, Караван, Міледі Телевіжн, Наталі та Прованс. Ми цінуємо кожного нашого глядача і просимо вас налаштувати ваше обладнання на нові параметри. Дякуємо, що ви з нами!